Чому не потрібно купляти комп'ютери в компанії Artline? Тому що вона виробляє неякісні комп'ютери. Для прикладу, я можу поділитися своїм баченням цього питання. Для прикладу, я купляв декілька років назад комп'ютер у компанії Artline. І він видавав постійно синій екран смерті з першого дня. Тільки через кілька днів я дізнався, щоб розігнати комп'ютер. Він був розігнаний до чистоти і постійно видавав синій екран смерті. Що розігнати комп'ютер можна лише тільки на Linux, не на Windows. Саме так, ніяк інакше. На системі BetterFS. Справа у тому, що компанія Artline зробила так, що на моєму комп'ютері поставили SSD, який не підтримується системою. У списку до материнської плати є перелік виробників SSD. І компанія Artline зробила так, що не дивившись саме на список, поставила інший SSD, який не підтримується системою. Другий комп'ютер, який я купив через декілька днів, в цілому, да, вийшов із лапи. Що саме сталося? А сталося от що. Вийшов із ладу відеовихід в цілому. На моніторі видавало, що немає зображення. Саме так. При перевірці, чому вийшов із ладу, я дійшов висновку, що саме це винний так званий перехідник. Який є на карті. Тому компанія Artline, на жаль, українська так звана компанія, випускає неякісні комп'ютери. Чому так? Тому що якість сама по собі не дуже висока. От і все. Що там не працювало на комп'ютері, який я повернув компанії Artline і повернув собі гроші, що саме не працювало? Не працювало те, що відеовихід сам на карті через декілька днів перестав працювати. Просто от. І все. Що тільки я не робив, він все одно нічого не показував. Жодне повідомлення, окрім що відеовихід не підтримується. Саме так. Я продивився усі можливі форуми по Linux, по Windows, з цього питання, всі форуми стосовно чому це не працює. Робив все, що можливо, але роз'єм, який на відеокарті, на жаль, не працює. На жаль, не працює. Якось так. Що можна сказати з цього питання? На жаль, українські компанії, як Artline, поставляють по незнанню або по знанню так звані китайські плати, а так само, як і китайські відео. Карти, які відновлені, не нові. Тому, можливо, на цьому роз'ємі, саме роз'ємі, щось не працює. По якій причині, невідомо, звісно. Ну, мені відомо, що, скоріше всього, прийдеться там щось відновлювати, але це не допоможе. Тому багато хто. Навіть з IT-фахівців мені каже і пише, що
навіть перепрошивка відеокарти нічого не дасть. Це була, мабуть, бракована карта. І тому я правильно зробив, що повернув комп. От так, шановні українці. А ви кажете, що потрібно купляти українське. От негативний досвід стосовно компанії Artline. Для прикладу. А уявляєте, скільки таких людей в цілому в країні? Саме так. І, на жаль, якість Китаю, хочу сказати, не дуже висока, на жаль, на превеликий жаль. Все це китайське, так зване, запчастини, які під виглядом нових продають відновлені, на жаль, псує не тільки довіру, але й багатьом і настрій. Чому так? Тому що, на жаль, у нас так і роблять бізнес в Україні. А як ви думаєте стосовно цього питання? Чи були у вас такі проблеми, щоб ви, коли купляючи комп'ютер, так, нібито все гаразд, а потім виходить відеокарта із строю через декілька днів? Ну просто виходить, і ви нічого не можете зробити. Нічого. Так само, чи були у вас така подібні ситуації, коли ви купили комп'ютер, а у вас просто постійні сині екрани смерті? А виявляється, що просто SSD, диск такий називається, ні HDD, не підходить до цієї залізяки. Якось так, шановні українці. Слава Україні! Разом переможемо! Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо складна ситуація по ТЦК та СП, це коштує 1000 гривень. Якщо консультація стосується виходу із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація просто з інших норм права коштує 300 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube-канал, поширюй відео це в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Виводь це відео своїми лайками та репостами у топ 10, 100, 5 і 3 Ютубу. Слава Україні! Переможемо разом! Якщо тебе цікавить юридична послуга стосовно УБД, це коштує 5 тисяч гривень. Якщо тебе цікавить послуга написання заяви до суду, це коштує 1000 гривень. Якщо потрібно написати вам заяву позовну до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Не завтра, не позавчора, а сьогодні тут і зараз. Якщо вас цікавить юридичне роз'яснення якогось юридичного документу, це коштує 500 гривень. Стосовно будь-якого юридичного документу, письмове, роз'яснення юридично відповідно, якщо ви щось не розумієте. Це коштує 500 гривень. Слава Україні!